Благодаримо Тебе, Господи, бо Ти зібрав нас у Твоїй присутності, щоб ми спільно могли слухати Твоє Слово. У ньому об'являєш Твою любов і даєш пізнати Твою волю. Витиши в нас інші голоси, які не є Твоїм голосом. І поки над нами не пролунало осудження за Твоє Слово, читане, але не прийняте, роздумуване, але не люблене, молене, але не бережене, споглядуване, але не сповнюване, зійшли Твого Святого Духа, щоб відкрив наш ум і зцілив наше серце, очистивши від скверни. Тільки тоді наша зустріч з Тобою у Слові і через Слово стане нашим наверненням і буде відновою союзу сопричастя з Тобою і Сином, і Святим Духом. Благословений і прославлений будь Боже на віки віків. Амінь. З першого соборного послання святого апостола Петра. Улюблені, Христос страждав за вас, також даючи вам приклад, щоб ви йшли його слідами. Той, хто не вчинив ніякого гріха і підступу не знайшлося в його устах, якого злословили, але сам не злословив, який страждав та не погрожував, але здався на справедливого суддю, він сам у своєму тілі виніс на дерево наші гріхи, щоб ми вмерши для гріхів, жили для справедливості. Його ранами ми оздоровилися, бо ви блукали, немов вівці, але тепер повернулися до пастиря і наставника душ ваших. Так само і ви, жінки, куріться вашим чоловікам, щоб навіть якщо деякі не вірять слову, були поведінкою жінок здобуті без слова, коли побачать ваше життя в чистоті і повазі. Нехай ваша окраса буде не зовнішнє заплітання волосся, накладання золотих обручок чи прибирання в шати, але всередині людського серця, нетлінній красі лагідного та мовчазного духа, що є многоцінним перед Богом. Так колись і святі жінки, покладаючи надію на Бога, приоздоблялися, корячись своїм чоловікам, як от цара слухала Авраама і паном його називала. Ви ж її діти, коли добре чините і не лякаєтесь жодних застрашувань. Ви, чоловіки, живіть розумно разом з вашими жінками, як з істотами, що від вас слабші, віддаючи їм належну шану, як спадкоємцям благодаті життя. Тим ваші молитви не матимуть перешкоди. Нарешті, всі ви, будьте однієї думки, співчутливі, братолюбні, милосердні, сердечні, скромні, покірні. Не платіть злом за зло чи лайкою за лайкою, а навпаки, благословляйте, бо ви на те покликані, щоб успадкувати благословення. Різними прикметниками апостоли називають зустріч з Христом і очікування на Його прихід. В одних посланнях читаємо як надія, коли говорять про віру, кажуть, це є наша надія. В інших посланнях говорять про очікування, в інших про життя вічне. Апостол Петро сьогодні додає до цих прикметників, які ми вже чули, додає інше – благодать. Ми живемо, власне, для цієї благодаті. Тому що дивимося в Христа і вчимося від Нього. Апостол сьогодні не канонізує, не говорить, що терпіння є чимось добрим. Але стверджує, воно є частиною життя людини. Залишається два шляхи – бунтуватися і нарікати, або вчитися від Христа – переходити ті моменти життя так, як і він. Тобто в усьому побачити і розпізнати в нього учителя. Ще інші слова, на які варто звернути сьогодні увагу, що наше зцілення з наших гріхів, наших слабкостей відбувається через рани і слабкості когось іншого, нашого Христа. Бо його ранами ми є зцілені, його словом ми є покликані до нової благодаті, до нового життя. І тому апостол сьогодні показує, звертається до жінок і звертається до чоловіків, можемо сказати, до подружжя, запрошуючи до спільної поваги
хай ревність жінок буде нагодою для навернення їхніх чоловіків. І хай чоловіки, поважаючи своїх жінок, вчаться в усьому робити, власне, бути для них опорою, тому що, як каже Павло, вони їх слабші. Але завдяки турботі про дружину, про свою жінку, чоловік може бути певний, його молитва є вислухана, молитва є почута. Господи Ісусе, допоможи нам вдивлятися в Тебе і бачити Твій образ у кожній особі. Допоможи нам віддати належне Тобі, який є присутній в другій особі, побачити в тому, хто є поруч нас, нашому ближньому, що і він так, як і ми, Твоїми ранами є відкуплені. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і навіки вічні. Амінь.